Тема сьогоднішнього уроку – вихід УРСР на міжнародну арену. Працюємо за планом. УРСР – співзасновниця Організації Об'єднаних Націй, участь Української РСР в Паризькій мирній конференції та зовнішньополітична діяльність УРСР. Внесок у перемогу над нацизмом, неповторні людські втрати, збитки матеріальні дали право Україні бути серед держав-засновниць Організації Об'єднаних Націй. Перед вами члени делегації УРСР в 1945 році. 26 червня 1945 року 50 держав, у тому числі і Україна, як рівноправний член установчої конференції, схвалили статут Організації Об'єднаних Націй. На цій світлині ви бачите, як Мануїльський і підписує статут Організації Об'єднаних Націй. Мета діяльності ООН – це забезпечення загального миру та безпеки у всьому світі. Якщо подивитися на цю схему, то ми можемо побачити наступне. 1 січня 1942 року було підписано Декларацію Об'єднаних Націй, в яких держави заявили, що у складі антигітлерівської коаліції доведуть до кінця розгром світового фашизму. 26 червня 1945 року у Сан-Франциско було підписано Статут Організації Об'єднаних Націй, а тоді, коли він набрав чинності 24 жовтня 1945 року, і являється днем створення Організації Об'єднаних Націй. 50 держав світу, в тому числі і Україна, стали засновниками Організації Об'єднаних Націй. 10 січня 1946 року у Лондоні відбулася перша сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Україна стала членом економічної і соціальної ради ЕКОСОР. 17 липня, 2 серпня у Потсдамі, недалечко від Берліна, проходила Потсдамська конференція. На ній були присутні Сталін, Етлі і Гаррі Трумен. Треба сказати, що спочатку був Черчилль, а його замінив прем'єр-міністр Великої Британії Етлі. Прийняли рішення про створення Ради міністрів закордонних справ з метою підготовки мирних договорів з Угорщиною, Фінляндією, Італією, Румунією, Болгарією та врегулювання територіальних питань, які виникли після Другої світової війни. На Паризькій мирній конференції делегацію України очолював Мануїльський. 10 лютого 1947 року були підписані договори з Румунією і Угорщиною. Для України укладення цих договорів мало принципове значення, бо уряди Угорщини і Румунії відмовлялися від претензій на українські землі, які відійшли свого часу до Української РСР. Закарпатська Україна, Північна Буковина, Хотинщина, Керманський та Ізмаїльський Повіти, Бесарабії. Територія Української РСР мала такий вигляд після війни. От ми бачимо територію південних повітів Бесарабії, північну Буковину, маємо Закарпаття і західноукраїнські землі. В 1945 році приєднання України до Міжнародної організації допомоги і відбудови Об'єднаних Націй відбулося UNRRA. У 1948 році Україна отримала від цієї організації допомогу, харчі, одяг, медикаменти, а це був період після голоду, на суму 169 мільйонів доларів Сполучених Штатів. В галузі економічної сфери Україна підтримувала стосунки з Радою економічної взаємодопомоги РЕВ, взаємне постачання сировини, продукції машинобудування, промислового обладнання, предметів широкого вжитку було налагоджено. Розвивалося культурне і наукове співробітництво. Одночасно з цим
У березні 1946 року розпочинається холодна війна з промови Трумена у місті Фултоні. Розпочинається холодна війна – це глобальне протистояння між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки та їхніми союзниками в економічній, політичній і культурній сферах, яке в кінці 40-х, на початку 50-х років супроводжувалося гонкою озброєнь та створенням антагоністичних блоків, що продовжували існувати до кінця 80-х років. Ну, перед вами Трумен і Сталін. Якщо подивитися на світову карту, то було створено біполярний світ. Холодна війна створила Сполучені Штати Америки та країни, що їх підтримували, і Радянський Союз, відповідно, з країнами-союзниками. Біполярний, два полюси було – на Заході і Сході. Підсумовуючи, зазначаємо – визначення внеску України у розгром фашизму вирішило українське питання, тобто були врегульовані проблеми західних кордонів республіки. Для українського народу легітимізація нових кордонів УРСР стала актом історичної справедливості. Налагоджувалися певні культурні та наукові зв'язки з іншими країнами і, перш за все, із сусідніми країнами. Однак цей процес стримували надзвичайна опіка і жорстокий контроль з боку Москви. Дякую, до нових зустрічей!